Майстерно, міліметр за міліметром, харків'янин Андрій викроює елементи майбутніх військових футболок. Ще півроку тому у рідному місті він так само розкроював тканину, але для батутів та рятувальних жилетів. До Черкас разом із родиною евакуювався у квітні, подалі від жахливих обстрілів, хоча залишився без роботи. Та справжнього майстра робота знайшла сама. Нормальний партнер – це мужчина. Ну там все те ж саме, тільки другі ткані. А так, в принципі. Підприємство, на якому зараз працює Андрій, теж переселенець із окупованого московитами Херсону. На цих кадрах минулорічної давнини 6 сучасних фабрик із пошиття спеціалізованого одягу, де працювали сотні людей, а бюджет отримував чималі податки. Всі майстерні разом із обладнанням залишилися в окупації та більше не працюють. На новому місці власникам компанії довелося починати все з нуля. Від підбору персоналу до закупки обладнання. Ще раз. Швея з 17-річним досвідом Валентина освоює новий для себе станок для підшивання погонів. Жінка приємно здивована, адже на попередній роботі про таке обладнання могла тільки мріяти. Це ускоряє дуже процес, чим на звичайній машині це все обкладувати, треба прострочити. А тут положила, педальку нажала і все. За 2 місяці після запуску підприємство забезпечило роботою понад 100 людей. Це і місцеві жителі, і переселенці. На роботу брали навіть працівників без досвіду. Люди вчилися на ходу. Фабрика вже запустила 3 повноцінних цехи з пошиття форми, жилетів і шевронів. Тут навіть відходи виробництва працюють на оборону. Тобто безвідходне виробництво. Навіть ці залишки тканини ми віддаємо волонтерам, які роблять сітки, якими маскують нашу військову техніку. Запустити підприємство з нуля було справжнім викликом, каже директор. Але по-іншому власники компанії вчинити не могли. Замовники в них особливі. Це було потрібно, тому якби ми робили те, що було потрібно. Наші замовники – це Збройні Сили України, це Національна поліція, це МЧС, це Нацгвардія. Це ті люди, які захищають, рятують нас, дивляться за порядком в містах. Так, тому це обов'язок наш. Зараз підприємство переселенець нарощує оберти. Керівництво має намір відкрити ще 3 невеличкі швейні фабрики в інших районах Черкащини. Обладнання вистачає, а от із кваліфікованими кадрами справжня біда. Тому підприємці активно шукають швей і кравців по всій області. Євген Онопрієнко, Станіслав Кухарчук, Олег Яремчук. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.